Російські війни за воду розсварила жителів вулиці Клубної у мікрорайоні Тинне, колонка для води та підземний колодязь з комунікаціями. Річ у тім, що і те, і інше знаходиться поблизу одного з приватних будинків, жителька якого, за словами громади, не дозволяє користуватись сусідам водою з колонки. Люди бунтують. Вона дуже потрібна людям, тому що ми користуємося 20 років всього-навсього централізованим водопостачанням від шкільної башні. У минулому році ця башня перейшла на баланс міського водоканалу. Тут прийшли ціни захмарні за воду, і люди почали встановлювати лічильники. І це з цього часу ми частіше стали користуватися люком, туди-сюди його відкривати. І ми вияснили, що вона нас туди просто не пускає. Ми вияснили, що це її приватна власність. Цей кусок дороги з цими прилеглими комунікаціями тепер належить їй. І тепер дільничі на нас складає протоколи, що ми незаконно втручаємося у її приватну власність. Жителі вулиці розповідають, бачили технічну документацію. Цей клаптик землі разом із комунікаціями належить їх сусідці пані Марії. Вона начебто минулого тижня вирішила розпочати будівництво паркану. Громада занепокоєна. Доступитися після цього до підземного колодязя та колонки взагалі не зможуть. Люди спокон віку користувалися, самі її зробили. Наші батьки вже, ми маліше тоді були. І останніх 2 роки особливо гостро постало це питання, тому що громадянка, наша сусідка, просто-напросто нас всіх туди не пускає. Розбирає цю колонку, розбирає, не допускає до люка водяного. Ось. І постійно скандали, крики, свара. Громада звернулася в прокуратуру, до міської ради, до депутата. Переконують, хочуть у правовому полі вирішити проблему. Натомість пані Марія пояснює, чому не радіє, коли колонкою користуються сусіди. Вже скільки років, мабуть, 30 років пользуються, зараз щось вони кинулися до цієї колонки. Не знаю, що вже ця колонка вже стара, вже її треба викидати, то вони кинулися до цієї колонки. Я хочуть вони якось моторчика поставити. Будь ласка, я дам, воно закопане в землі, не видно. Но так, щоб ходити качати, та вода лялася під ноги мені метр від колонки, то я не можу так. Про бажання побудувати паркан не мовчить, але й тут готова йти на компроміси. Ну, огородити, а каліточку ставити на люк, щоб заходити, якщо вода прорве, то треба крани закрити кожному, там 3 крани є, і все. То вона і дала їй архітектуру, дозвіл, все як має бути, і все одно їй не нравиться. Все одно вона каже, що не треба його родити, хай воно, бо ти неправильно приватизувала, це воно не твоє, це наше обще. Розібратись у конфлікті спробували і представники громадського контролю. Моє завдання зараз – вирішити питання в правовому полі. Тому піднімуться документи, як виділялася ця земельна ділянка, як можна вийти з цієї конфліктної ситуації. Найімовірніше, Роман Яворський збере 2 сторони конфлікту за круглим столом, аби сусідську проблему вирішити мирно. Сьогодні у традиційній рубриці «Юридичний порадник» юрист громадської організації «Рівненський громадський контроль» Катерина Іванюк розповість, що робити, якщо вас виселяють з вашого житла. Ситуація неприємна, відтак варто чітко знати, як діяти у подібних випадках. Це питання регулюється положеннями Житлового кодексу. Однак складнощі в тому, що Житловий кодекс був прийнятий ще за часів Радянського Союзу, і деякі норми застарілі або відсилають до застарілих законів, які цим не регулюються. Є у нас стаття 109 цього Житлового кодексу, яка визначає підстави, за яких людина може бути виселена. І там є наступні 110, 111 статті. Тобто особа може бути виселена або добровільно, або за рішенням суду. Ось, якщо особа виселяється за рішенням суду, то вона може бути виселена з наданням іншого житла, покращено чи не покращено, або без надання такого. Відповідно, для цього мають бути чіткі підстави. Однак варто пам'ятати, що ніхто не може виселити особу без рішення суду. Бувають ситуації, коли людині надали житло, наприклад, в неї є ордер на житло, однак вона не набула права власності. Така позиція вважається, що в людини є договір оренди, і за певних підстав її виселити також не можна, і це знову ж таки йде до Житлового кодексу. Також бувають випадки, коли певними якимись злочинними діями певні особи набувають право власності на ваше майно. У таких випадках вам завжди потрібно
упорядкувати свої всі документи. Наприклад, якщо ви купували квартиру, то відповідно завжди потрібно зберігати цей договір купівлі-продажу. Дуже виважено і чітко підходити до купівлі саме нежитлового приміщення. Перевіряти абсолютно всі реєстри, щоб в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно було це майно, ні за ким воно не було зареєстровано і таке інше. Якщо ж злочинними діями особа набула права власності на ваше майно і вимагає вас його покинути, то в першу чергу необхідно звернутися до суду та правоохоронних органів. Майже 500 переглядів в інтернеті здобуло це відео, яке ще у квітні минулого року зафільмував голова громадської організації «Рівненський громадський контроль» Олександр Зайчук. Це кадри звичайнісінького тротуару на вулиці Князя Романа, а це мешканка одного з будинків. Зверталася до начальника управління ШЕУ, зверталася до міського голови. Відказ чули тільки відмовки або будемо працювати. Ну, якщо ми рахуємо за потрібне такими дорогами ходити, і наші діти не могли, наші мами не могли провести колясок по цих тротуарах, то ми будемо ходити усонами тоді. Найімовірніше, мешканці прилеглих будинків так і робили. Ці ями були закинуті 4 роки тому щебень весь розвідали. Після того ми знову зверталися, але відповідь одна. Будемо робити. Тоді громадський контроль звернувся до управління житлово-комунального господарства та міського голови Рівного. Минув рік і нарешті люди дочекались ремонту. Цей тротуар повністю заасфальтували.